Мы будем стремиться к демилітаризації і денацифікації України. Визволенням від уявних нацистів аргументує Росія своє вторгнення в Україну, яке вже принесло тисячі жертв серед мирних мешканців. Визволення – ще одне облудне гасло російських окупантів, яке походить з радянської міфології. Адже повернення Червоної армії у 1943-1944 роках також називали «визволенням України». Правда ж у тому, що з вигнанням нацистських окупантів Україна не отримала волі, а опинилася під пануванням іншого тоталітарного режиму. Режиму, який приніс мільйони жертв. Вигнання нацистів супроводжувалося масовими злочинами сталінського режиму. На найнебезпечніших ділянках фронту використовували чорносвитників, поспіхом мобілізованих місцевих жителів, яких кидали в бій непідготовленими, необмундированими, а часто і неозброєними. Радянських солдатів змушували воювати проти національного підпілля, що означало братовбивчу війну між українцями. А далі масові репресії і чистки. Ще один штучний голод. Депортації сотень тисяч людей – десятиліття злиднів, дефіциту, брехні і пропаганди. Ось що принесло Україні московське визволення. Справжню волю і свободу український народ отримав тільки 24 серпня 1991 року зі здобуттям незалежності. І саме це не дає спокою Москві. Путінські освободітелі воліли б звільнити українців саме від України. І для цього вони не шкодують ні жінок, ні дітей. Вбивають, гвалтують і грабують. Одним словом, роблять те, що завжди. Пам'ятаємо, перемагаємо.